Прогноз погоди на середу, 15 лютого. Схід сонця 6 година 53 хвилини. Захід 17 година 16 хвилин. Місяць у Терезах, 20-та місячна доба. За народним календарем 15 лютого відзначається свято Стрітення Господнього. Яка погода на Стрітення, такої весна буде. Якщо на Стрітення дорогу перемітає, весна буде пізньою і холодною. Якщо тепло, весна буде ранньою і теплою. Якщо цього дня сніжок, весною буде дощик. Тобто весна буде затяжною і дощовою. Передбачити погоду могла і курка. Якщо нап'ється біля порогу води, весна буде теплою і ранньою. Стихійних явищ сьогодні на території області не спостерігались. Найнижчий показник температури мінус 18,8 в Миколаєві був зафіксований у 2006 році, а найвищий – плюс 12,8 у 2016 році. А ось якою буде погода 15 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 15 лютого 2017 року у Миколаєві та області хмарно, без опадів, на дорогах слизько. Вітер північний – від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 769 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря залишатиметься високою – 65%. В Миколаєві нічна температура – мінус 2 градуси, а в день – плюс 3 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 1, мінус 3 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 1, плюс 3 градуси. Це був прогноз погоди.